скажем так, область захисту інформації є якраз одним з найбільших споживачів вільного відкритого правового забезпечення. І можна сказати, що такі програми, які написані тут, навряд чи будуть достатньо об'ємі перенесені комерційні продукти. Хоча ясно, що є такі комерційні продукти, їх є чимало, але по різносторонності і загальній кількості ресурсу, як кажуть, немає меж. Чи актуальна ця тема сьогодні? Ну, скажімо так, безпека і захищеність середовища. Тут можна сидіти навіть на тому, що сьогодні в актовій залі проводилися збори, де будуть присутні представники банківської сфери, відомчих органів, спликали всіх викладачів і студентів, читали, що такі факти, які проблеми з карточками, кредитами і так далі. От. Тому ця тема, безумовно, мені актуальна, ми зараз нею займемося. Взагалі, мета цієї доповіді – це етичний хакінг. І наголос буде робитися на етичне, бо на етичне, самі розумієте. Що регулює цю сферу? Ну, скажімо так, стандарти, закони, інфраструктурні рішення бібліотеки. Значить, зрозуміло, що мета в них одна. Дати якусь підказку, дати якийсь єдиний підхід до вирішення тих проблем, які не сьогодні існують, а, як ми розуміємо, IT все більше і більше проникає в всі сфери нашого життя, тому, скажімо так, несанкціонований доступ до інформації стає надзвичайно критичною річчю. Не можна не згадати про такі відомі стандарти, як ISO 27001, які, по суті, забезпечує підтримку рішень на основі ETL. ETL – це є відома бібліотека кращих рішень в IT. І, скажімо так, є ще COBIT, ще один стандарт, який має відношення до інформаційної безпеки і аудиту підприємства. Мета, взагалі, ISO 27001 – це, в першу чергу, визнання певній організації, скажімо так, чи вона дотрималася, скажімо, певних норм і правил, які проголошені в цьому стандарті. І, відповідно, якщо вона, ця організація, дотрималася всіх вимог, то проводиться, скажімо, там, зовнішній аудит, і компанії видається сертифікат. Що дає сертифікат компанії? Ну, він, по-перше, дає визнання того, що компанія може гарантувати своїм, скажімо так, замовникам певні норми безпеки, тобто, наприклад, що це є етична компанія, норма DLEA-код, то, звичайно, зрозуміло, що, напевно, питання безпеки тут є йому наділений певна увага. Взагалі, згідно цього ISO, організації створюється система управління інформаційною безпекою і, скажімо так, це дає певні позитиви. Згідно всіх тих стандартів, кожній організації повинно провестися оцінка активів. Ну, активом може бути що? Це може бути якийсь інтелектуальний продукт, це може бути, скажімо так, просто комп'ютерне програмне забезпечення. От, обов'язково слід проводити оцінку ризиків, яким піддається діяльність даної організації, конфіденційності і цілісності. Повинна бути сформована політика безпеки. Це невід'ємний документ, який має присутній бути практично в кожній установі. І, власне, цей документ регламентує ті моменти, як уникнути чи мінімізувати ризики. І це дасть змогу зробити ваш бізнес безпечнішим. Побутує думка, що якщо ми вчасно обрейдемо програмне забезпечення, то
цього є цілком достатньо. Ну, ми абсолютно забуваємо про такі моменти, як близькі помилки або неправильні конфігурації. І тут слід сказати, що доцільно є застосовувати проактивну політику безпеки. Тобто, в якійсь мірі навіть ми можемо подібнатися до тих самих зловмисників, і ми повинні знати всі ті методи і засоби, технології, які використовуються ними для взлому систем і мереж. Відповідно, краще зробити це самим і зробити з коштом, ніж вони це зроблять за нас. Отже, як я вже сказав, наша мета сьогодні – це є penetration testing, те, що називається тисячний хакінг. І що, власне, вирізняє його від простого хакінгу? Це є, скажімо так, правила застосування, названі rules of engagement, яким повинен дотримуватися аудитор, і якого немає організації для проведення такого тестування. Очевидно, тут обумовлюються всі умови тестування, як його проводити, які є, скажімо так, межі тестування. Ну, наприклад, в Сполучених Штатах за несанкціоноване проведення будь-якого з елементів тестування можна отримати щонайменше 2 роки, скажімо так, в тюрмі. Тому слід розуміти, що це є доволі, скажімо так, складний момент, і тут треба розуміти всю відповідальність того, що проводиться. І коли здійснюється тестування, то аудитор, якого немає організації, він може бути зовнішнім, він може бути внутрішнім. Треба розуміти, що він не повинен порушувати цей документ. Ну, наприклад, для ряду міжнародних стандартів, зокрема PCI DSS, penetration testing, або просто його називаючи пентест, є обов'язковою, одним з обов'язкових елементів, і він повинен проводитися бодай раз в рік або під час кожної зміни IT-інфраструктури. Ну, як ви розумієте, пентест є перевірка стану безпечності захисту. Які є види пентестів? Ну, їх вважають і 3. Це електронний пентест. Тут ми обмежуємося суто, скажімо так, програмно-апаратними засобами. Тобто ми маємо тільки мережу, провідну чи безпровідну, і ми зовні. Чисто, наприклад, вже зсередини проводимо це тестування. Дуже часто забувають про так званий пентест з використанням соціальної інженерії. Як казав один відомий спеціаліст галузі інформаційної безпеки, не спеціалісти ламають комп'ютери, а спеціалісти ламають людей. Тобто те, що не можна обійти, скажімо так, якийсь міжмережевий екран, можна запросто знати всі цікаві інформації десь на камеру. Після того, як коли до людини виникне довіра, наприклад, до вас. Ну і такі от соціальні інженерії, вони дуже часто це у вигляді електронної пошти або дзвінків, де людина представляє спеціалістом, там, наприклад, сервіс-провайдер, ну і з вас витягують різні секрети. Фізичний пентест є цікавий багатьом організаціям, зокрема банкам, медичним установам. Тут треба, що організації повинні бути проведені відповідні заходи по обмеженню, ну, розмежуванню доступу до ваших активів. Є 3 підходи до проведення пентесту. Black box, коли аудитор, він же ж пентестер, робить сканування, ну і всі етапи, які з нас будуть проведені, всі етапи тестування, не знаючи,
скажімо так, вашої внутрішньої інфраструктури, технології, які там використовуються, різних деталей. Він не має жодних паролів, логінів. Тому все, що він робить, він повинен виявити, кажуть, повністю уподібнившись до, скажімо так, потенційних зловмисників. В цьому випадку, коли він виявляє таку інформацію, ясно, що ця інформація потім в конфіденційному вигляді надається замовнику, який замовив цей контест. І тут важливо не просто виявити вразливості, а важливо зрозуміти, які ризики несуть ці вразливості, тому що у вас, напевно, мають бути перед тим зафіксовані всі загрози, які можуть бути. Відповідно, кожна загроза має мати певний ранг. Не критична, мало критична, дуже критична. Відповідно, якщо ми виявляємо вразливість, яка впливає на критичну загрозу, ми маємо дуже серйозні наслідки. White box тестування. Відповідно, це коли на другому етапі ця людина провела перший етап, вона нічого не знала. На другому етапі їй дають, ось тобі вся внутрішня інфраструктура, ось тобі логін пароль. Тепер доповнюється звіт тим, що, наприклад, ти як легальний користувач, тому що є ще одна статистика, що 80% зламу відбувається всередині компанії, 20% відбувається ззовні. Тобто це дійсно так і є. От і він пробує виявити все, що може дістати легальним. Грейбокси і комбінація грейбокси і вайбокси. Разом цей грейбокс дає максимально повну картину. Існують ряд методик, які будуть проведені в наступному слайді, які дають можливість скоротити час на проведення важливих і складних завдань оцінки систем безпеки. Ну, перші два, скажімо так, вони є загального характера, а другі два відомі стандарти. Тому це є методики секретних коду. От. Я зупинюся, зокрема, на других двох. Ось, наприклад, зараз десь тут був УВАСП. Значить, УВАСП на сьогодні вважається стандартом в області веб-безпеки. УВАСП – це є ком'юніті, це є доброчинна організація, яка розробляє цілу низку проєктів, частина з яких є приватний тут. Хотів би сказати, що підмітити ряд таких речей. Це є, по-перше, стандарт перший, якого повинні дотримуватися усі розробники програмного забезпечення. Тобто дуже часто побутує думка, я напишу код, а там далі хай розвиває. Так от, коли організація не розуміє важливості застосування стандартів до програмування, то, як кажуть, потім ті замовники, які замовили на код, будуть пожинатися куди. От. Development guide, testing guide, все це дає змогу код робити більш безпечним. OWASP ZAP – це спеціальний інструмент, який тестує, скажімо так, код на наявність в ньому дирок. OWASP Top 10 має на меті дати людям інформацію про дану небезпеку, тому, скажімо так, це підвищує якби розуміння проблеми. Оцінка захищеності. Скажімо так, я би просто зупинився от на цих чотирьох пунктах, які ми вже, напевно, почули. Ми визначаємо ризики. Не тільки пов'язані з IT-технологіями, але і ризики, які пов'язані з людьми. Ну і ми повинні застосовувати сучасні передові практики. Так приблизно виглядає картина, як відбувається сам етап тестування. Спочатку визначаємо межі. Всі попередні дані, які необхідно нам, або нам надають, або не надають. Ми робимо enumeration, тобто далі я про ці етапи всі розкажу. Оцінюємо можливості. Виявивши вразливості в системі, здійснюємо тестування на проникнення, результати оцінюємо, потім, якщо необхідно в контексті розмови з замовником,
дає йому зрозуміти, що у вас є наявні можливості, він поправляє. І так ми спільно доходимо до якогось нового рівня захищеності цільової системи замовлення. Дуже цікавий зараз є такий метод лайфхакінгу, де пошукова система Google активно використовується для пошуку важливих сайтів. Ну, скажімо так, внизу приведений є URL, в якому ви можете знайти дуже несподівані для себе речі. Скажімо так, коли ви шукаєте важливу інформацію на SQL, ви пишете просто в пошуковій стрічці file type, config і далі те, що тут приведено. Можна шукати логін сторінки. Наприклад, недавно ми стикнулися з C99.com, його можна виявити теж, пошукавши таким чином на Google. От, ну і так само з фронтпейджем, паролі. Багато таких речей не приведено, їх дуже багато, практично база даних обновляється кожного дня. Тепер, як пентест відбувався раніше? Були так звані тигрові команди по Tiger Team. Це була команда висококласних фахівців. Ну, послуги були недешеві, вони зараз залишаються недешевими. Є можливість зараз використовувати автоматизовані рішення. Ну і якщо говорити про опенсорсні рішення, то Backtrack донедавна, який був актуальний зараз його спадкоємець, прямо наступний, це Kali Linux замінив. Значить, були на базі Linux, а тепер на базі Debian. Debian дав вищу стійкість, багатомовну підтримку, підтримку стандартів, Cloud System, Hierarchy і Standard. Також цікаво мені те, що Kali Linux можна поставити на маленькі ARM-платформи, які приведені тут. Ну і тепер, які, власне, в Backtrack і в Kali Linux є 10 етапів пентесту? Target scoping або визначення меж тестування. Другим іде потім збір інформації про цільову систему. Виявлення працюючих цільових листів. На цільових листах потім виявлення працюючих сервісів, визначення вразливостей на цих цільових листах. Безперечно, тут не забуваємо про соціальну інженерію. Ну, приклад по соціальній інженерії я наведу потім в кінці. От. Злам саме самих цільових систем. Коли ж система зламана, можна підвищити привілеї до рута і так далі. Збереження доступу після зламу цільових систем. Ну, і якби не було останнього пункту, ми б не мали етичну хаку, ми мали б не етичну. А є документація звітність, яка обов'язково тут і замовнику надається повністю вся інформація. От. Так виглядає, по суті, цей етап тестування. От. Від 1 по 10. Ну і, скажімо так, який є ПЗР в складі, це все відкрите ПЗР в складі Backtrack і Kali Linux. Десь понад 300 різних інструментів, які поділені умовно є на певні групи, приведені тут. От. Навіть такий цікавий момент як Forensics, це так зване досудове слідство, коли систему щось зламали, і треба виявити, що було зроблено, ким було зроблено, як було зроблено. Міни також присутні на Backtrack і на Kali Linux. От, так виглядає застава Backtrack. От, так виглядає застава Kali Linux. Ну і тут, якщо звернути увагу, 10 найбільш вживаних security інструментів, це інструмент по злому Wi-Fi мереж. GroupSuite вважається номер один по сканування і злому веб. Hydra – підбір паролів разом з Джон Зеріпа. Майдер – збір інформації. Metasploit Framework – найкращий інструмент по експлуатації. LMAP Scanner. SQLMAP – це є сканер. SQL можливостей, Wireshark і Zaprox. Ну і, в принципі, висновки самі напрошуються, що захист інформації – доволі актуальна тема. Дякую за увагу. Запитання?
Можна таке питання? Ви не вивчали інформацію щодо захисту різних алгоритмів для шифрування, які зараз використовуються? Ну і їх, як це українською, уязвимість? Розумість. Це не було метою дослідження. Тут є задача для криптоаналітиків. Ми просто використовуємо їхні результати і використовуємо ті шифри, які світила в галузі математики, визнають добре математику. Ще десь, якщо ви назвали, десь використовувати зараз можна. А 3D? Ну 3D ще може бути. А є спокійно в тому плані. 86 мільйонів. Навантаження логіки. Не хочу. Система на базі АЕС працює нормально. Це симетричне шифрування, воно є дуже обтяжене. Ще питання. Чи готують десь в Україні чи в СНД спеціалістів власне з інформаційної безпеки? Я з Львівської політехніки, від кафедри захисту інформації. Ну, а який диплом отримують випускники? Інженер з інформаційної безпеки. Інженер з інформаційної безпеки, без сумніву. Ну, власне, весь цей матеріал, який тут доповідається, студенти вивчають. Ну, скажімо так, першим словом завжди є дисклеймер. Тобто, все, що зробиться далі, буде на вашу особисту відповідальність. Про це їх офіційно попереджають. Але не знаючи захищатися, вони не вміють. Чи треба знати, як працювати, щоб не захищатися. Ну, друге питання. Передбачені в курсі там вже ж якісь лабораторні роботи, то кого чи що ви там ламаєте? Без сумніву, передбачені, все це робиться, але разом з тим глибина проблеми починається з того, що люди вивчаються спочатку фактично складно справи. Тільки після того ми переходимо до якихось конкретних дій. Ну, ті дії над ким ви виконуєте? То якийсь віртуальний полігон у вас є, чи то Microsoft, наприклад? Віртуальні машини. Там на одному з тих проєктів, тут зараз, далеко не треба йти, ось є проєкт Backboard, який розробляється власно. Це є спеціальний вразливий веб-сервер, на якому студенти вивчають всі премудрості, проблеми з настройкою веб-серверів і неправильні веб-програмування. Зрозумівши, як це зробити неправильно, розуміти, це треба робити правильно. Ще раз дякую. Так.